Міжнародний автомобільний пункт пропуску «Дзвінкове Лонь» розташований на українсько-угорському кордоні на Берегівщині. Пункт пропуску був закритий з вересня 2020 року. Від сьогодні, 23 червня, він відкрився та функціонуватиме щодня з 8 до 19. Напередодні, 22 червня, в МВС повідомили, що на кордоні з Угорщиною пункт пропуску «Дзвінкове» відновить свою роботу. Таке рішення прийнято через покращення епідеміологічної ситуації. Пункт пропуска припинив функціонувати з вересня місяця 2020 року. На сьогоднішню добу почав знову функціонувати. Станом на 10 годину пропущено близько 30 транспортних засобів. Функціонує в штатному режимі, без змін. У зв'язку з пандемією внесені корективи трошки. На паспортний контроль іноземцям потрібно в обов'язковому порядку пред'являти ПЛР-тест, не пізніше зроблений, не пізніше 72 годин, і медичне страхування. Для громадян України трошки послабили, зараз не потрібно пред'являти ПЛР-тест. Кордон тут перетинають переважно місцеві жителі. В період, коли КПП «Дзвінкове» не працювало, змушені були переходити його на інших пропускних пунктах. Як повідомляють місцеві, це було їм незручно, адже доводилося об'їжджати значну частину дороги та перетинати кордон за десятки кілометрів. Раз у місяць приїжджаю до неї в гості. Зручно вам тут перетинати кордон? Так, зручно, тому що дочка в мене живе далеко, до неї не можу їхати, а до подружки прикажу. Дуже рідко ми їздили на Косино, на Барабеш. Раз в місяць я до неї їздила. Роботою вже рідних прикордонників місцеві задоволені і радіють, що зможуть перетинати кордон там, де найбільш зручно. Звісно, задоволені, хороші, приємні, дуже хороші. Так хай буде завжди. Як зазначають прикордонники, через ремонт мосту на пункт пропуску з Угорщиною Чоп-Загонь виникають проблеми з перетином кордону. Тому відкриття КПП «Лоня-Дзвінкове» зніме напругу, особливо з початком літнього сезону відпусток.